Розглянемо многокутники. Многокутники це замкнена ламана лінія. Його назва залежить від кількості вершин, від кількості сторін і від кількості кутів. Отже, у нашому многокутнику 6 вершин, 6 кутів, 6 сторін. Отже, многокутник П К Л М Н О це шестикутник. Відрізок, який сполучає многокутники не сусідні сторони, називається діагоналлю. Отже, у нас ПН, діагоналі нашого шестикутника